Пане Павле, поговоримо про ситуацію на фронті. Діп Стейт інформує про те, що менше 6 кілометрів залишилося до оточення збройних сил на південь від Курахового. Тим часом в своєму телеграм-каналі сьогодні зранку український військовий журналіст Богдан Мирошников пише наступне. Я зацитую дослівно, власне, що описує зараз ситуацію на цьому напрямку. Ситуація на південному фасі Курахівського напрямку, пише він, дуже складна, але там є вагомий фактор у вигляді річки Сухі Яли. Другий фактор з'явився нещодавно – підрив другої дамби Курахівського водосховища з подальшим виловом води. Ворогу буде дуже складно оформити навіть якесь оперативне оточення, хоч і залишилося всього 6 кілометрів, що за нинішніми мірками не є великою перепоною. Максимальну важливість має село Дальнє, яке наполовину захоплене ворогом. Поки його залишки тримаються, головне – район села на захід. До тих пір робити виставки, каже він, дуже складно. Як прокоментуєте зараз ситуація, яка складається на цьому напрямку, от з огляду на ось ці коментарі? Дійсно, ця ситуація дуже складна. Справа в тому, що організуючи оборону, коли ще був Вугледар, на цьому напрямку наше командування розраховувало, що ворог буде лізти зі сходу. І основна ідея оборони, структури оборони, покладалась саме на такий варіант дій. Причому наявність водосховища для Курахова безпосередньо вона така флангове прикриття на півночі мала виконувати. Після того, як противник розправився з Вугледаром, і, на жаль, ми не змогли його стримати на півдні, він іде широким фронтом, ситуація змінилась, м'яко кажучи, географічно на 90 градусів. І основна загроза йде з півдня. На півночі ми маємо рубіж Вовчої, тут Курахова, зі сходу лізуть угруповання військ схід, да, восток, а з півдня широкий фронт. Фактично маємо такий коридор, в якому можуть діяти наші війська, фактично вздовж траси з Запоріжжя на Донецьк, яка вздовж Вовчої проходить. І це дуже небезпечна ситуація. З одного боку, основна загроза тепер з півдня, і розрахунок був на те, що там водна перешкода, Сухі Яли, по рубежу водної перешкоди вдасться стримати ворога. Схоже, що частина сил ворога сходу змогла подолати цей рубіж, і передові підрозділи вийшли на північний берег Сухі Яли. Тобто затримка ворога там стала меншою, ніж розраховували наше командування. Одночасно йде охоплення зі сходу. От про дальній якраз це не вихід тих південних угруповань сил, які наступають з Вугледарського напрямку, з Вугледарського колишнього виступу, а зі сходу. Фактично стискається такий напівмішок довкола наших сил. Підрив дамби Курахівського водосховища, він зіграв свою роль. З одного боку, таким чином, те вклинення Курахівського водосховища, яке розрізало фактично нашу оборону з дирекції Захід-Схід, воно ще продовжилось, тому що Вовча, вона прямує на західному напрямку, продовжуючи розрізати нашу оборону. І фактично тепер формувати лінію оборони на цій ділянці буде дуже складно. Самі розумієте, по пояс в Багнюці і вище.
Причому там на майже на 10 кілометрів розлив відбувся. Буде дуже складно. З іншого боку, росіяни, підірвавши шлюзи, ну вони собі таку, як правильно сказати, ведмежу послугу надали, да? Адже наступати броньованою технікою їм буде доволі складно. І фактично, якщо їм вдасться мати успіх на ділянці на південь від Курахового, витіснити наші війська від Курахового, то рубіж Вовчий може таким стати рубежем, на якому вони вимушені будуть зупинитись, ну, щонайменше якщо будуть взимку серйозні морози. А якщо їх не буде, Тут то так, зараз ще ще й погодний найгорше. фактор впливатиме на це. Так, безумовно. Тож на Курахівському напрямку, ну, певна, він був таким ключом до оборони всього південного сходу, включно з Покровським напрямком. А він і залишається. Від того, як там будуть розвиватись події, залежатиме і розвиток подій на півночі. Тому що тільки як ворог зможе згладити свій лівий фланг, він швидше за все перенесе головну вагу зусиль на Покровську ділянку, де все одно залишаються продовжують тривають гарячі бої, і на правому фланзі там не менш серйозна ситуація. Це і Торецьк, і Часів Яр. Але поки що південь він відіграє такий фокус подій на всьому цьому напрямку. Хочу з вами ще обговорити ситуацію, яка у нас складається в Курській області РФ для наших збройних сил. Сьогодні був коментар від 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. От наші бійці стверджують, що зараз російські генерали на Курщині відправляють свої самі елітні підрозділи у бій, які невпинно нищаться нашими збройними силами. Станом на зараз, от як ви бачите розвиток ситуації там? Це добре, що 810-ку там б'ють, ну і на сході теж б'ють. На Курському напрямку теж обстановка складна. І наші коментатори весь час, нам, не тільки наші, західні, рахують кількість росіян, які там вступили в бій з метою витіснити наші сили з Курського напрямку. Причому, до слова, не порівнюючи їх, наприклад, з кількістю русні, яка лізе на Покровськ чи на Курахове. Там більше, інколи значно більше. Тим не менше, чим відрізняється ситуація на Курщині? Радикально відрізняється від ситуації на сході, на півдні. Якщо на нашій землі наші оборонці виконують двоєдину задачу. З одного боку, перед силами оборони України стоїть задача не пустити ворога далі, утримувати наші села, міста, нашу землю. І всі українці дивляться, чи зможуть вони з цим справитись. Друга задача – це в ході оборони нанести максимальний урон противнику, щоб збити його і знищити його наступальний потенціал. То на Курщині от перша задача не стоїть. От одночасно, якщо тобі треба і тримати рубежі, і нищити ворога, отут треба шукати компроміси. Це дуже складно. Дехто питає, а чого тут не ведеться активна оборона, як на інших ділянках? Спробуйте вести обмеженими силами і лінійну, утримувати лінію фронту, і ворога активно нищити.
Це дуже складно. На Курщині ситуація інша. Нам на тій Івановці, Петровці, Сідорівці байдуже. Це російська територія, це російські населені пункти. Захищати їх від росіян – це другорядна задача. Тобто сьогодні ми можемо в залежності від тактичної ситуації Івановку віддати, чи ворог її відіб'є, потім ми можемо в ту Івановку зайти з метою знищити, не заради захоплення там тих дворів російських, а заради знищення ворожої, чи якщо там ворожий гарнізон чи ворожа колона, заради їх знищення туди зайти, пройти мимо чи далі. Тобто на Курщині і українські сили, і російські сили ведуть маневрену війну, удари, маневр. І це насправді це складніша значно форма бойових дій, яка потребує значної підготовки і особового складу. І тому дійсно на Курщині ядро сил з обох сторін складають такі одні з найбільш підготовлених підрозділів, як з нашої сторони. Наші морпіхи круті, наші десантно-штурмові бригади дуже круті. І ворог туди кидає і морпіхів, і 155-ку, і 810-ту бригаду морської піхоти Севастопольську, і свої бригади, полки дивізії повітряно-десантних військ. Оце їхнє ядро, все сили, які призначені не для навчення, не просто для ведення якоїсь оборонних дій, а для активних таких агресивних бойових дій. Тому на Курщині вінегрет цей триває і триватиме. І ще й складність задачі нашого командування полягає в тому, що не можна там увлікатись. Треба знайти от баланс між тим, що ми маємо бонуси від дій на ворожій, на цьому ворожому плацдармі, на ворожій території. Вони перевищують, ніж наші втрати. Тобто, чим більше ми там скупчення військ утримуємо противника, стягуємо туди, не пускаємо їх на турецький там чи на Покровський напрямок, політичні задачі, які стоять перед нашими військами, вони переважають наші втрати, в тому числі в особовому складі. Чи вони доцільні? Чи якщо от наші затрати на операцію вони перевищать вигоду від її реалізації, треба розпочати план мирний відхід на свою територію. От тоді, якщо ми це здійснимо керовано, це буде одна із найкращих операцій Збройних сил України. Якщо ворог от знайде от той момент слабкості нашої і зможе перехопити ініціативу, тоді, які б ми не мали успіхів Курської операції, її результат, історики будуть говорити, що це була авантюра Збройних сил чи українського військового командування. За розвитком подій на Курщині, я ще одну тему хочу з вами обговорити. Росіяни ж хизувалися тим, що найближчим часом в море вийде їх важкий атомний ракетний крейсер «Адмірал Нахімов». І, ну, власне, говорили про те, що чому цей корабель буде найпотужнішим. Обладнаний він буде «Фортем», «Панцер-М», так само універсальні пускові модулі там мають бути для 80 ракет калібр «Онікс Циркон». Але справа в тому, що все його ніяк не можуть спустити на воду, щоб він пройшов якісь випробування. Планувалося, що це буде восени цього року, але тепер це все відтермінували на весну 2025 року. Ви так посміхнулися, коли я говорила про цей потужний корабель російських ВМФ. Як прокоментуєте, що ж це насправді буде? Знаєте, в Радянському Союзі було
перед його вже кончиною було побудовано два атомних ракетних крейсера типа Кіров. Один з них швиденько Росії перейменували на Петра Великого. От, і цей Петя, ну так, флагман російського військово-морського флоту. У росіян же ж чим більше, тим воно флагманніше. От. В чому флагманське його значення, ніхто з адміралів пояснити не може. Ну, він великий, тому він флагман. От і він відігравав таку роль разом з Кузнєцовим, це ще одне чудо радянського кораблем бельної промисловості. От, відігравав таку карикатурну роль вітрини російського ВМФ. От зараз і Кузя, і Петя злягли з хронічним смертельними хворобами в доки, і це 100%, що вони звідти вже ніколи не вийдуть. А другий корабель, сістершип Петра Великого, ще в 89-му році, майже після побудови, через пару років, був поставлений в док в постійний ремонт. І з 89-го року, зараз 2024 рік, він там в ремонті стояв, гнив на консервації. Консервації по-російськи, учтіть, додайте до того ще, по-російськи плюс на Кольському півострові. От, і коли постало питання, що Петік гаплик, то треба вітрину цю оновлювати. Петр Великий, він не зможе оновитись. Це всі розуміли. І отут хтось висунув таку ідею. Так у нас же, он майже новий корабель, йому всього там, років 60, чи що, 40? О, і більше. О, стоїть. Зараз ми його відновимо. Ну, власне кажучи, відновити після такого тривалого простою такий величезний корабель, це практично неможливо. І треба ж розуміти, що це технології, ну, 50-річної давнини. Тому я розцінюю Нахімова тільки як одну величезну сицилійську пральню, як називають військові ці проекти, це коли військово-морському флоту Російської Федерації, який в умовах війни, він такий пасинок російської армії, от, потрібні кошти. А ці потрібні кошти можна вибити тільки таким якимсь бамом, величезним проєктом. Ну от адмірал Нахімов є таким проєктом вічного відновлення рублів на дачі генералам, адміралам, а також всяким Рогозіним, хто без погонів очолює цей крадійський процес. Чим більше вони коштів вкладуть в модернізацію і відновлення адмірала Нахімова, тим менше коштів піде на танки, на снаряди, на все те, що летить на нашу Україну. Хай ремонтують. Пане Павло, щиро дякую вам за цікаву розмову, за ваші коментарі, за те, що знаходите завжди часто можливість своїми думками ділитися з нашою аудиторією. Завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі. Бережіть себе і до зустрічі. Дякую вам. Всім нам мирного неба. Підписуйтесь на канал зараз, ставте лайки, вподобайки. Дякую, пане Павле.